Мої любі українці і україночки, пани і панеси, шановне панство, вас вітають Збройні Сили України загалом і Валерій Маркус зокрема. Любі друзі, не переживайте, не хвилюйтесь, усе у нас добре, чудово, у вас, у нас, у всієї України. Ми отримали грандіозний шанс зменшити час очікування руйнації Росії з багатьох-багатьох десятиліть до дуже небагатьох років. Чим довше ми тримаємося, тим більше шанс, що Росія зникне як федерація якомога швидше і перестане кошмарити наш народ і усі народи інші, які живуть з нею по сусідству. Тому, друзі, не хвилюйтеся, ми це переживемо, будинки відбудуємо, а русню вб'ємо. Всі вони здохнуть. Кожен росіянин, білорус, чеченець, який приїхав на територію України зі зброєю вбивати українців, здохне на цій землі. І на їх трупах ми побудуємо нову, модерну, сучасну Україну, країну, в якій люди захочуть жити, пишатися нею будуть і будуть хотіти бути українцями. Слава Україні, друзі! Смерть ворогам!